Хочемо проінформувати вас щодо подій, які мали місце 7 вересня 2022 року, а саме щодо фактів затримання керівника наукового ліцею імені Богдана Лепкого Ластов'як Наталії Ярославівни. Попередньо, що нам відомо з даного затримання, ситуація і підставами такого затримання були події, які відбувалися рік назад, а саме на початку вересня 2021 року. Відповідно, в вересні цього року була створена комісія з представників Дрогобицької районної державної адміністрації, яку очолював Сушко Петро Ярославович, і які на початку навчального року з'явилися у ліцеї імені Богдана Лепкого з перевіркою. Попередньо жодних документів на таку перевірку ні Сушко Петро Ярославович, ні інші працівники цієї комісії не надали. Мотивували це тим, що вони перевіряють дотриманням керівником закону України і особливо, що стосується карантинних обмежень. Тобто в 2021 році у нас, згідно постанови Кабінету міністрів, діяли відповідно карантинні зони. Це була червона карантинна зона, жовта карантинна зона, помаранчева, а також зелена. І саме на вересень 2021 року наша Дрогобицька територіальна громада перебувала у червоній карантинній зоні. І відповідно до цієї зони було встановлено наступні вимоги. А саме щодо допуску до очного навчання наших здобувачів освіти потрібно було, щоб 80% викладачів, вчителів даного закладу мали вакцину. І відповідно тих 80% були провакциновані і було розпочато очне навчання в Богдана Лепкого. Але, відповідно, коли комісія прибула до цього закладу, вони не представили жодних документів, які би слугували підставою для такої перевірки. І, відповідно, у цей заклад їх не було допущено. Що нам відомо також з того приводу, що було викликано представників поліції, і, як стало нам відомо, було відкрито якусь кримінальну справу, але по даній справі жодних процесуальних і інших слідчих дій не було здійснено ні в закладі, ні в гімназії імені Богдана Лепкого, в ліцеї імені Богдана Лепкого, ні по відношенню до Ластов'як Наталі Ярославівни. І жодних допитів, жодних викликів, відповідно, не було здійснено. Тому ті дії, які склали дії працівників органів правоохоронних, ті, що мали місце 7 вересня з фактичного затримання керівника ліцею імені Богдана Лепкого, нам не зрозумілі, і відповідно підстави також. Тому саме вже у судовому порядку буде чітко визначено, на чиїй стороні закон. Добрий день, шановна громада. Я є представником Наталії Ластов'як. 7 вересня у місті Драгобич відбувалася дуже прикра подія. Була затримана Ластов'як Наталія разом зі своїм сином, а на сина були одягнені кайданки. Це було здійснено в порушенні вимог Закону України про національну поліцію, в порушення вимог Кодексу України про адміністративне затримання. Відносно Наталії були здійснені превентивні заходи поліції, на які вони не мали жодного права. Так як відповідно до статті 31 Закону України про національну поліцію, вона дійсно має право здійснити обмеження пересування особи. Але для цього повинні бути підстави. Під час проведення вказаного превентивного заходу поліція зобов'язана була роз'яснити особі, на підставі чого були проведені відповідні превентивні заходи, на підставі на яких нормативно-правових
актів було проведено, а також повинні були забезпечити її право на захист. В даному випадку жодного з переліченого мною поліцією не було здійснено. Були одягнуті кайданки безпідставно на її сина. Вона, силоміць, була заталкана в службовий автомобіль. Після того жодного протоколу затримання, жодного іншого протоколу відносно Наталії Ластов'як не було здійснено. Тому я вважаю, що в діях посадових осіб, які здійснювали ці заходи, є ознаки кримінального правопорушення. Ми вже звернулися до територіального державного бюро розслідування у місті Львові, написали відповідні заяви, звернення. Станом на теперішній час Наталія та її син знаходяться у лікарні з тілесними ушкодженнями. Тому я вважаю, що ми будемо добиватися справедливості і всі винні будуть покарані.